стало відомо про стан дитини, яку придавило комодом. Вже цього четверга в Миколаїві стартує опалювальний сезон. Доброго ранку, в ефірі новини на Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Дитина, на яку 27 жовтня впав комод, прийшла до тями і залишається у лікарні під наглядом лікарів, говорить речник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Юрій Погрянцев. Дитину було доставлено до Первомайської міської лікарні, де тотчас до нього з ним почали працювати медичні працівники. Було отримано телефонну консультацію фахівців з області, обласної дитячої лікарні. Дитина була в важкому стані, але завдяки грамотної праці та своєчасному лікуванню зараз дитина вже прийшла до тями. Дихає він самостійно, але ще є багато ускладнень, тому ми чекаємо на те, що все буде добре. Дитина отримала багатоступеневі травми та струс головного мозку, але зараз вже просліджується позитивна динаміка і маємо надію на те, що дитина буде добре завдяки медикам. Нагадаємо, 27 жовтня в одному з приватних домоволодінь Первомайська на дитину, якій ще не виповнилось року, впав комод. Матір дівчинки відволіклась у справах. Коли побачила дитину, без свідомості одразу ж викликала швидку. Немовля госпіталізували у важкому стані. З 31 жовтня в Миколаїві розпочнеться опалювальний сезон. Таке рішення ухвалили на апаратній нараді міськвиконкому. Конкретно цілодобово взяли на контроль стан мереж, заповнення і так далі. Значить, запланували четвер, да, четвер плануємо пробні пуски і далі там будемо дивитися. Директор комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов підприємство може дати тепло вже 30 жовтня. Сьогодні запускається ще 9 котелень. Щодо розриття, було 2 розриття, уже повністю їх відпрацювали. Ті, що біля прокуратури на вулиці Спаській. В принципі, підприємство готове. Ми чекаємо на команду. Головний інженер ТЕЦ Федір Шевченко під час апаратної наради міськвиконкому розповів, що на їх мережі виявлені дефекти. Говорити про це прес-служба приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль» буде завтра. Провідний синоптик Миколаївського обласного центру з гідрометеорології Роман Мурмило говорить, середньодобова температура 8 градусів на Миколаївщині встановиться після 30 жовтня. Тобто це вже підстава до включення та опалення. От. Температура вночі буде вже нижче нуля і в день 4-10 градусів тепла. Ми дані ці передаємо до відповідних служб, які вже приймають рішення. Найближчі 5-7 днів ми потепління не очікуємо. Там десь потім, вже після 5-го числа, можливо, потепління, але воно не буде показове. Вікторія Чернявська, Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Наступний випуск новин вже о 8:00. До зустрічі за півгодини, а я передаю слово у студію «Нового дня» ведучим Ірині Федоровській та Олені Клепі, тож не перемикайтесь.